Пані Марина – пенсіонерка, показує нам свою домівку. Жінка приїхала на Закарпаття з Донеччини та наразі проживає у місті компактного перебування ВПО. Сама з Донецької області, місто Краматорськ. Спочатку жила тут з донькою та онучкою, зараз сама одна. Було багато, ось двохповерхове ліжко поставили, було багато, були всі ліжки зайняті. Ну, ось у мене духовна література і художня література, і в'язали ми тут зимою, і що ми тільки не робили. Колись у цьому приміщенні була початкова школа. Сьогодні ж тут компактно проживають внутрішньо переміщені особи з різних куточків України. Більше 2 років тут живуть мешканці. Мешканці ВПО, які переміщені, ну, хто-то з Краматорська, хто-то з окупованих територій, є з Херсона, є з Запорізької області. Нову домівку для переселених українців, що були змушені покинути рідні області, облаштувала Катерина Терехова. Жінка заручилася підтримкою своїх зіркових колег. Є табличка у нас, хто приймав участь, і Вера Брежнєва, і Олександр Зінченко. У Каті багато друзів. За короткий проміжок часу вдалося капітально відремонтувати будівлю, обладнати кімнати для проживання та створити тихий та затишний куточок, куди українці з числа ВПО можуть приїхати та отримати прихисток. Розраховано десь порядку на 60 чоловік. В початку у нас жило 57-58 людей. Многі вже поїхали домой в надіжді на те, що скоро все закінчиться. Зараз у нас порядка 25 чоловік проживає. У нас є ще 2 сім'ї, які живуть в Лалово. Їм там окрему квартиру теж ми відремонтували. Там живе сім'я муж з жіною і одинока бабулечка. Нині тут проживають 25 осіб. У шелтері є все необхідне для проживання. Також благодійники забезпечують своїх проживаючих продуктовими наборами, сплачують електроносії та загалом створили всі умови для перебування. У нас є кухня, де готують самі. У нас школьні класи, де люди живуть. Є 2 санузла, є 2 душових. І ще у нас є з торця здання складське поміщення, там, де ми видаємо допомогу просто переселенцям, які Мукачево, Мукачевський район приїжджають. У нас в місяць порядка 400-450 сімей отримали допомогу. Пані Тетяна проживає тут з донькою та онуками. Вдячна волонтерам за можливість перебувати з родиною у безпечних та комфортних умовах. Я тут вже проживаю 2-й рік, приїхала сюди з донькою, з зятем та онучкою і з сином своїм молодшим. У нас тут 3-разове харчування, також все надають, все, що потрібно нам. Гігієна, одяг, все. У нас є холодильник, морозилка, ще холодильник, посудомоюча машина, духовка і плита. Наразі у шелтері брак фінансування, проте тут сподіваються, що спільними зусиллями небайдужих українців їм разом вдасться допомогти якомога більше громадянам, що цього найбільше потребують.